На Хмельниччині у селі Наркевичі місцеві жителі скаржаться на забруднення річки Мшанець. Неприємний запах, брудна вода і мертва риба. Ймовірною причиною вважають відходи із тутешнього цукрового заводу. Однак співробітники інформацію спростовують, але неофіційно. Немає. Директор взагалі в Києві сьогодні. Вона ще вчора вечором поїхала на раду. Ага, то сьогодні коментар ніхто не дасть. Нехай доводять. Ми свою позицію, я вам сказав. Керівництва немає на місці, кажуть на підприємстві. За справу взялися експерти, представники Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області та голова громадської організації річки Хмельниччини виїхали на місце подій. Провели огляд та взяли проби води. Перша локація – Наркевичі. Колір води ви самі бачите який. То, що відбори взяли в трьох місцях, аналізи покажуть, що це таке. Ну, на сьогоднішній момент, ну от зараз, що я можу тут сказати? По-перше, температура води набагато вища, ніж природня. Близько джерел немає, ми не біля джерела. Поток води, ну, бачите, рух води доволі великий. Тобто є якісь додаткові неприродні фактори, які мають свій вплив на русло річки Мшанець. Неприємний запах присутній у Чорному острові. Ліворуч від мене та сама річка Мшанець, а вже праворуч – Південний Буг, який, власне, і перетікає забруднена водойма. Бачите, який поток води? Подивіться. Зима. Є, зараз ми отут знаходимося і чути, хоча на вулиці морозно, і все одно чути примісь якоїсь неприродній запаху води. От. Тобто тут вже однозначно є, так само доходить та вода до Чорного острова. Де, звідки вона береться, треба розбиратися по руслу туди вверх по течії. Екологи кажуть, ймовірна причина забруднення річки – речовини неприродного походження. Логічно, якщо помислити, вище Чорного острова знаходиться тільки на Мшанці одне виробництво – Наркевицький цукровий завод. Все, більше там нічого такого нема. І поток води звідки? З полів немає стільки снігів і нема дощів, щоб йшов. Вон можете зняти, подивіться, який поток води тече. Однак це лише здогадки, а дійсну причину покаже експертиза екоінспекції. Вже за тиждень результати будуть відомі. Тоді ми будемо звертатися в екологічну інспекцію, щоб провела комплексну перевірку, де вони скидають воду, якщо таке є. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини, 33 канал.